У Вільхівцях на Тячівщині реконструкція стадіону «Просто Небо» на завершальній стадії. Вже зовсім скоро на новенькому футбольному полі з сучасними системами зрошення, поливу та травою закарпатські спортсмени вигуляють свій перший м'яч. Штучний підземний полив, бігові доріжки, глядацькі трибуни, вбиральні та поле для вирощування запасної трави. Все, як у передових європейських країнах лідерах футболу, є тепер на Тячівщині. Лише минулої осені тут, у Вільхівцях, урочисто відкрили штучне поле 60/40 для занять дитячо-юнацьких футбольних команд ОТГ. А вже незабаром відбудеться друге грандіозне відкриття – стадіону європейського зразка. І все завдяки ініціативності та спільним зусиллям жителів Вільховецької громади та її очільників. Це наша місцева ініціатива ще до програми великого будівництва стадіонів 100 шкіл, 100 майданчиків. Ми його реалізуємо, впроваджуємо в життя, тому що у нас футбольний клуб на рівні. У минулому, 2 роки назад, ми стали срібним призером Кубка Закарпатської області. У минулому році третє місце, бронзові призери. Ну і якось, щоб на наших полях вже це більш досвідчені команди. На цьому футбольному полі встановлена сучасна система дренажу. Технологія – це через кожні 6 метрів поперечні канали, встановлені дренажні труби, потім щебі, волокно, яке не пропускає знизу трубу, потім зверху щебінь і пісок. Значить, і засіяна та трава, про яку я говорив, Каліфорнія, до складу якої входить м'ятник і райграс. Як вже говорилося, для підтримки газону встановлена система штучного поливу, яка складається з 36 точок. Є і резервуар на 60 тонн води, що дасть змогу живити траву навіть у засуху. На міні-полі для вирощування запасної рослинності встановлять тенісний корт, а піші ділянки встелять бруківкою. Її знадобиться близько 1500 квадратів. Загалом стадіон відповідатиме усім європейським стандартам та нормам УЄФА. Трав'яний покрив складає 111 метрів у довжину і 70 у ширину, що дасть змогу нам європейського стандарту від вимогами УЄФА мати футбольне поле 105/67. Вартість проєкту – 12 мільйонів гривень. Недешево, та, як кажуть місцеві, воно того варте. Адже стадіон облаштований для занять 15 різними видами спорту. Ну а урочисте відкриття його планують на День Незалежності 24 серпня. Тоді ж на порядку денному – провести на новенькому полі фінал Кубку Закарпаття з футболу.